І до новин спорту. Попри сирени, обстріли та з бойовим настроєм. У Дніпрі відбувся чемпіонат області із дзюдо серед кадетів і юніорів. Це перші офіційні змагання в місті з початку Великої війни Росії в Україні. Понад 100 спортсменів Дніпропетровщини змагалися за право представляти область на всеукраїнському чемпіонаті із дзюдо. Як готувалися до змагань та про емоції від повернення на татамі – наша Ніколь Савченко далі. За змаганнями сумував, розказує дзюдоїст Владислав. Каже, через війну турнірів не було майже рік. А відтак і тренувань стало менше. Влітку юний спортсмен тренувався раз на день, а звичні вечірні заняття скасували. Та це не завадило Владиславу вибороти золото. Я переміг у ваговій категорії до 66 кілограмів. Для мене вже звичне відчуття перемагати у обласних змаганнях, тому я нічого не відчуваю. А ось тренер дзюдоїста Віталій Харламов хвилюється за кожного свого вихованця. Їх на чемпіонаті 12-ро. Юні спортсмени по-різному сприйняли нові умови тренувань у перервах між сиренами та обстрілами, але намагаються підлаштовуватися. Під час тривог ми тренуємося у підвалах. Ну, це інша робота, але вона нас не лякає, ми готуємося до тих змагань, які зараз мають в цей час проходити. До постійних сирен уже звик і Гордій. У ті дні, коли окупанти влаштовують ракетну атаку по місту, тренування доводиться скасовувати. У таких випадках складно емоційно, зізнається спортсмен. Від тривожних почуттів рятує спорт. Спорт для всіх є різними ліками. Та особисто для мене це допомагає забути про проблеми та відволіктись від сірої життєвої ситуації. Спорт лікує й Ангеліну. Перемогу дівчини на змаганнях затьмарює особиста втрата. Війна забрала в юної дзюдоїстки найріднішу людину. Відчуття дуже тяжкі, тому що був дуже великий перерив між змаганнями і психологічно тяжко. У мене загинув батько, тому ще тяжко. Обласний чемпіонат зробили об'єднаним. Змагалися кадети до 18 років і юніори – до 21 року. Окрім дніпрян, на татамі зійшлися спортсмени Кривого Рогу, Павлограда, Кам'янського, Синельникового, Новомосковська та Харкова. Загалом у змаганнях взяла участь більш ніж сотня учасників, хоча чекали більше гостей. На початку війни багато наших дітей було евакуйовано, централізовано від Української Федерації, на чолі з Михайлом Анатолійовичем Кашляком, евакуювала в три країни – це Угорщина, Хорватія і Румунія. Тому більш-менш серйозно почали тренуватися всі в своїх спортивних школах, спортивних клубах десь уже з вересня місяця. Призери обласного чемпіонату вирушать підкорювати всеукраїнське татамі. Чемпіонат України запланований на листопад. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».